Вітаю, пані панова, традиційний огляд. Так, іграшки керамічні чуть-чуть забрали. Це вже добре. Посуд також прибуває і забирають. Це логічно. Праска, зразу кажу, це не робоча, це хтось поклав, непонятно навіщо. Потім розберемось. Книжки аналогічно прибувають, убувають. А ще їх розкидують. Ну, це норма, на жаль. Так, тут є. Це теж хтось же. Якось розберемось потім. Так, далі м'які іграшки. Трошки звільнилось місце, добавимо, бо їх багато. Всі не викладаємо, оскільки нема сенсу. Ляльок забрали, дивлюсь. Непогано так. А, не зовсім забрали. Це роздягли, все кинули. Ну, коротше, якщо що, майте на увазі, є дьожка на ляльку. Так, далі. Ковдра без броні, повторюю. Рівні. Одяг чоловічий прибуває, буває по-різному. Брюки жіночі, взуття від зовсім маленьких і до. Платічко, воно без броні для бальних танців, скоріш за все, але обов'язково свідоцтво на дитину. Шубки, полушубки, ще якась вон, коротше. Цього достатньо всього у нас, як завжди, ви знаєте цього. Футболки, майки і так далі. Куртки жіночі, ота коробка. От там от у нас традиційна гора знову. Це у нас кофти жіночі. Отак, от від 14 років, повторюю. Тобто тут є і на дітей, на підлітків. І так само тут. От. Так, тут ситуація ось така. Тут, до речі, хтось поклав дитяче харчування почате. Якщо комусь треба, можете забирати. Курточка є ось така. Чоловіча, походу. Далі, сукні, спідниці. Це в попередніх відео, я думаю, ви все бачили. Можете спокійно ще раз подивитися. Одяг дівчинка від року і пішло до 15. Шарфіків багато, поки багато. Шапки так само. На немовлят традиційна гора чомусь перерита. Це взагалі хтось, це ж. Ну, це курточку кинули не туди, як завжди. Не дивно. Так, одяг для вагітних. І на немовлят, повторюю. І тут, походу, були діти. Просиш дітей контролювати батьків? Ні, нема сенсу. Коротше, тут знову перерита. Вибачайте, потім вернемося на місце. Так, розвівашки, брязгалки і таке інше. Це все без броні, будь ласка. Просто приїжджайте, або якщо ви пересилка у вас регіони, то відповідно просто дівчат, які займаються відправкою, щоб вам відправили. Так, і йдемо до бронювання. Так, бронювання. Як завжди нагадую, хто підписався на канал і поставив колокольчик, тому приходить в першу чергу повідомлення про відео, і ви можете вже підготуватися до того, що вам треба. Да, і у нас появилась побутова техніка. Небагато, але з'явилася. Зараз підійду до неї ближче. Все це буде на бронювання. Так, нагадую. Є колготки, нікуди вони, ну як куди, вони потихонечку уходять, але є колготки, є в групі у нас, дивіться, будь ласка, все це є. І тут є, вон знизу, вони різнокольорові, це просто зверху не ходові, коричневі позалишалися. Так, тепер по іграшкам. От така колекція автопарка. От так от. Куб досі є, ніхто не забрав, пасочки ті. Так, оця брязгалка є. Це повісити її треба буде. Отак от.
є такі. Так, оце розлетілося, це комплект. Годинник. Годинник дитячий, годинник повністю працюючий, навіть якщо отак, бачите, він з підсвіткою. Так, це беззбройні, просто якщо комусь треба соска, можете попросити дитять відправити або прийти, і ми вам віддамо. Ось такий іграшковий набір. Це ліхтарик не справжній, він не світиться. Він іграшковий. Оце чудо-юдо світиться. От, є ліхтарик. Це бінокль. Так, це у нас було. Це от свіже. Я так розумію, що на бутилочку насадки, скоріш за все. Так, по харчуванню. Те, що є зараз в наявності, все це буде на броні обов'язково, звичайно. От так от. Колготки для вагітних появилися дві пари. Також саме буде на броні. От тут. І ляльки, то, що залишилось останнього бронювання. І підгузки. Да, починаємо маркувати, тому що є підозра, що може бути уходити на продаж. На жаль, але таке є. І от ці всі іграшки, розвівашки так само будуть на броні. Поїхали підгузки, підгузки, підгузки. Повторюю, ставите паузу і роздивляєтесь. Або чекаєте відповідно бронювання. Це троєчка. Трійка там у нас. Отакий іграшковий набір. Щось пірати не дуже сильно хочуть забрати. Так, це у нас люстра. Люстра в комплекті з плафонами. Вон вони є. Тобто тут повний комплект. Просто повісили вдома і вуаля. Далі. Іграшки, іграшки, іграшки. Машинку зараз візьму ближче. Отак. Вона, в принципі, непогана, симпатична. Оце досі я не знаю, чому ніхто не забрав. Мабуть, треба по ній буде бронь виставити. І ванночка, якщо комусь треба, є в наявності. Ванночка не маленька. Так, тепер телевізор. Телевізор в комплекті з пультом і антени. Ну, антени зараз не знаю, комусь треба чи ні. Філіпс, робочі сказали. Кавоварка так само робоча і мультиварка так само робоча. Ну і толокар, ну толокар у нас ще в броні до понеділка чи до вівторка, не пам'ятаю. Наразі все. Слідкуйте за броню, слідкуйте за відео і за оголошеннями в групі. До зустрічі!